Є така думка, що юридична допомога, вона може бути безкоштовна. І от сьогодні з наступним нашим гостем ми сьогодні саме про це і поговоримо. Юрій Власенко, правник та адвокат. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякую, що ви починаєте ранок у нашій компанії. Пане Юрій, хочеться все ж таки ось висвітлити це питання, безкоштовна правова допомога. Вона взагалі існує? І якщо так, то на яких засадах? Ну, власне, отримати консультацію, да, чи там отримати допомогу, я думаю, що це бажає кожна людина. Є такий стереотип, особливо на Заході, про те, що якщо звернутися до юриста чи до адвоката, то це дуже дорого. Насправді, в нашій державі і в нашій країні мало що відрізняється, тому що дійсно, якщо людина заходить в суди, вона повинна розуміти, що вона витратить певну частину свого бюджету. Ну, як правило, вже судовий збір вона повинна заплатити. Як мінімум, да, судовий збір. На сьогоднішній день мінімально для того, щоб звернутися до суду, потрібно заплатити 908 гривень. Це якщо так. Одна майнова вимога. Якщо це декілька майнових чи немайнових, то потрібно, ну, відповідно, за кожну заплатити по такій сумі. Тому зрозуміло, що потрібно врегульовувати і намагатися врегулювати всі свої спірні питання до суду. Ми десь в лютому 2018 року до нас прийшла така ідея створити громадську організацію, яка б займалася саме наданням безоплатної правової допомоги, тому що прекрасно розуміємо, що є люди, які можуть собі оплатити послуги адвоката, є люди, які не можуть собі оплатити послуги адвоката. На жаль, в державі дійсно існує механізм, інструмент – це центри надання безоплатної правової допомоги. Там надають фахово, професійно юридичну допомогу діючі адвокати за рахунок коштів держави. Але, чому сказав, що, на жаль, не всі підпадають під цю категорію, там потрібно, відповідно, є критерії. І дуже велика кількість людей на сьогоднішній день, вона туди не може звернутися. Або звертається, їм говорять, що ви не проходите там. Тому, вибачте, йдіть до платного адвоката. А які критерії там? Це майновий стан, да, відповідно, на майновий стан, ну там по-різному буває, розумієте. На сьогоднішній день там сказати, людина, яка отримує, проживає сама і отримує там 2000 чи 3000 чи 4000 гривень пенсії, вона забезпечена чи не забезпечена? Якщо, ну, це вже питання. Да, якщо врахувати, що вона, наприклад, проживає там сама в квартирі, в цій квартирі можуть бути зареєстрований її син чи дочка, який десь в іншому місті проживає, відповідно, субсидію отримати не може, велика кількість коштів іде на оплату житлово-комунальних послуг, плюс ліки і тому подібне. Тому людину вже назвати заможною дуже складно. Ми вирішили піти по іншому шляху, створити громадську організацію, надавати безоплатно правову первинну консультацію. Тобто ми не намагаємося людині розказати механізм, да, що потрібно робити і куди потрібно звертатися. Відповідно, не ставимо цей ценз і розуміємо, що людина може проконсультуватися у платного адвоката, потім піти в безоплатну правову допомогу, потім прийти до нас, ну так, порівнюючи, скажімо так, ті позиції, які формують адвокати, ми до цього абсолютно нормально відносимося і намагаємося зробити, щоб людям, ну, стало легше, полегшити їх життя. Ну, зробити цей світ краще. Ну, да, це наша така соціальна місія, ми вважаємо. Пане Юрій, а от скажіть, будь ласка, з яким спектром проблем люди можуть звертатися до вашої організації? Абсолютно, з різними. У нас, ми спочатку, коли відкрилися, то подумали, що, ну, молодь там буде менше звертатися, тому що молодь може звернутися до платного адвоката, або там десь знайти інформацію в інтернеті. Ви знаєте, ні, зрозуміло, що людей більше похилого віку, але молодь також звертається, і в нас абсолютно, скажімо так, різні сфери, питання, по яким звертаються люди. Ми навіть собі взяли, от кожен із наших волонтерів, він взяв собі напрямок певний, і зрозуміло, що ми універсальні, в нашій країні доводиться це бути універсальним адвокатом, але
певна спеціалізація є. Безумовно, це житлово-комунальні послуги. Дуже багато людей зараз скарги, звернення по ЖКХ. Це і цивільні справи, і розлучення, і аліменти, і з ковідом пов'язані також заходи, це і незаконні звільнення з роботи, ну, тобто дуже багато. Багато людей звертається там зі скаргами на певні державні органи, як і в трудових відносинах, так і в інших відносинах. Користуючись механізмами, які є, да, це і направлення адвокатських запитів, звернення від громадської організації, ми використовуємо їх, допомагаємо людям готувати, скажімо так, свої заяви і скарги, можемо використати механізм адвокатського запиту, запиту чи запиту від громадської організації для того, щоб дійсно питання людини вирішувалося. Ну, бо приходять люди, там кажуть, ми от 12 разів чи 15 разів зверталися до державного органу. Кажу, дайте, будь ласка, копію цього звернення. Немає. Або людина приносить там на 6 сторінок від руки написано, зачеркнуто, перезачеркнуто, починаєш читати і задаєш запитання. А що ви в цьому звернення хочете. Людина починає викладати свою життєву історію, що було 10 років назад, що було 15 років назад. І я, ну, десь розумію виконавця, який повинен це все прочитати і потім зрозуміти суть, от, що потрібно зробити. Тому, ну, наше таке завдання, да, це на досудовому врегулюванні максимально допомогти людині, щоб вона написала відповідно заяву звернення і вирішила питання раніше. Ну, щоб все було чітко. Чітко, да, тому що прекрасно розуміємо, що сьогодні навантаженість в судах дуже велика, на превеликий жаль. В окружному адміністративному суді міста Києва, де оскаржуються всі дії чи бездіяльності суб'єктів владних повноважень, це і перерахунок пенсії, і інші соціальні виплати. От, наприклад, з грудня місяця 2019 року лежить відкрите провадження у справі, і воно дійсно лежить, тому що до цього часу питання не вирішено. Але людина заплатила за дві немайнові вимоги, тоді ще десь по 800 гривень було, от 1600 гривень вона заплатила, і питання не вирішено, а питання по перерахунку чому пенсії. Чому протягом такого довгого часу воно лежить? Це через перенавантаження чи через небажання розглядати ці справи? Я думаю, і те, і інше, тому що прекрасно розуміємо, що зараз уже від окремих народних депутатів, на превеликий жаль, неодноразово чув думку про те, що потрібно забуватися, що таке державна пенсія, що потрібно шукати шляхи. Ну, от, і я розумію, що в своїх 40 років, да, що буде, яке буде пенсійне забезпечення, дуже велике питання. Тобто відрахування в нас ідуть, але на кожного працюючого вже декілька пенсіонерів, і це дійсно проблема. І держава, на превеликий жаль, не шукає механізмів щодо виплат, щодо перерахунку. Закон прописує одні, скажімо так, умови. Працівники пенсійного фонду виконують там, мабуть, якісь рішення інші, і таким от чином от іде це затягування тих самих перерахунків пенсії. Ну і зрозуміло, що судова система теж в нас вона реформується. Дуже часто кожна влада намагається реформувати судову систему, але за 18 років адвокатської і юридичної практики можу сказати, що ну щось якось повільно воно трішки повільно воно, да. Якщо на початку можна було говорити про те, що дійсно більш ефективніше, швидше розглядалися справи, то зараз, особливо по Києву, ну є от суди, там, де той самий окружний адміністративний суд міста Києва, Дарницький районний суд міста Києва, де справа, позовна заява, яка подається в січні місяці, підготовче засідання назначається там на жовтень, на листопад цього року, і справа може розглядатися, ну, дійсно роками. Я думаю, що правники, адвокати, юристи, які нас дивляться, вони це прекрасно розуміють.
Ну, хочеться з вами також повернутися до певних реалій України. От у нас є така, ну, якби не проблема, але традиція, так? От ми завжди якось недовіру висловлюємо ЖКХ. Ну, тому що вони повинні, наприклад, прибрати прибудинкову територію, а там, як правило, не прибрано. Так. От жителі будинку кажуть, ну, все, ми не будемо платити. Але виходить, що таким чином вони якби собі, перш за все, шкодять. От як правильно сформувати ось це? Як законодавчої сторони? Дійсно проблема, тому що ну, насправді людина думає, що їй послуга не надається, вона перестає платити. От в моєму будинку є люди, у яких заборгованість по платі, за, по квартплаті, там, по 30, по 40 тисяч гривень. Ого. І вони принципово не хочуть платити. Тоді, виходить, якщо вони не платять... Я перепрошую, то... пане Юрій, це взагалі за квартплату чи виключно за прибудинкову територію? Ну, квартплата у нас туди входить прибирання прибудинкової території, прибирання сходових клітин. Так. Це плата за утримання будинку і прибудинкової території. Туди входить 17 складових. В тому числі і прибирання прибудинкової території. Це окрема тема, про яку можна довго говорити, тому що згідно законодавства, прибудинкова територія – це та територія, на яку, яка є відповідні документи. Містобудівна та землевпорядна документація. На сьогоднішній день в місті Києві ну, дуже мало будинків, на яких є відповідна ця документація. Прибирання відбувається на підставі схеми прибиральних площ, і там дуже багато питань. Тому, коли людина взагалі не платить, наприклад, за те, що в неї там сміття лежить біля будинку, то вона повинна розуміти, що не плачучи цих там 8 там, чи 10 гривень за один квадратний метр, вона не платить також за ремонт внутрішньої будинкових систем, які є в будинку. Вона не платить за ремонт ліфтів, вона не платить за підкачку води, за роботу ліфтів і тому подібне. І тому це дійсно збирається такий ком, який повинен і вирішувати потім надавач послуг. І дуже важко, ну, з одного боку, зрозуміло, що хочеться розуміти, за що ти платиш. Так. З іншого боку, оця недоплата, вона фактично зменшується якість надання послуг, тому що всі кошти не надходять. Тому законодавство, відповідаючи на ваше запитання, законодавство на сьогоднішній день воно визначило, який порядок складання претензій, як не платити. Да? Якщо послуга не надається, так, відповідно, має бути складений акт претензія. Людина звертається до надавача послуг. Надавач послуг зобов'язаний надати свого представника. Він приходить, складається акт претензія, вказується, за який період яка послуга не надавалася, наприклад, там не вивозили сміття, так, або не прибиралася прибудинкова територія в зв'язку з тим, що двірник там захворів там чи звільнився, і не було. От були у нас такі випадки там по різним районам, да, що ну не прибирали. Керуюча компанія підтверджувала, говорила, що да, дійсно, у нас півтора місяці не було двірника. Проводили перерахунок, людям не нараховували, да. Ну, тобто, фактично, там, робили перерахунок, воно як переплата. І за наступні платежі тоді людина не платила. Але обов'язково просто відмовитися, сказати, я не згоден, да, то тут, на превеликий жаль, не вийде. Якщо надавач послуг не забезпечує свого представника, то тоді... мешканці мають право, три чоловіки, тобто власник квартири і два сусіди, скласти акт. І цей акт вже відправити до надавача послуг для проведення перерахунків. Пане Юрію, хочеться також уточнити один важливий аспект. От людина, яка проживає в Києві, проте без київської прописки, вона може звертатися за безкоштовною юрконсультацією? Так, звичайно. Тобто тут не виникає ніяких складів? Ні, ми не відволікаємо. Більше того, що в нас активна там буває кампанія, ми проводимо і в Фейсбуці, розповідаємо наші кейси, там запрошуємо на прийом, через газети також висловлюємо. До речі, користуючись нагодою, хочу сказати телефон нашої гарячої лінії 0800. Давайте ми залишимо його все ж таки на наші соціальні мережі. Це добре, таке... добре. Так, ну, і глядачі всі, вже знають, да, всі звертаються, власне, і ми не ставимо. Тобто, Центр захисту киян, який захищає киян
і гостей міста, назвемо так, де б вони не проживали. Так, ну, є також ще одне важливе питання. Зараз в Києві, ну, там, на межах України проживає дуже багато людей, які зі Сходу приїхали. Так. Вони можуть звертатися за допомогою? Чи буде надана їм професійна консультація? Абсолютно можуть. У нас є певні кейси, коли, там, наприклад, переселенці, вони не встигали отримати документи про народження дитини, от народилися, переїхали, ми допомагали їм тут в оформленні, тому абсолютно так. Ну і плюс ще у нас додатково працюють курси різноманітні. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день людям потрібно ще надавати додатково, ну, можливість отримати певні знання. Зараз у нас працюються курси цифрової грамотності, твій друг смартфон. Спочатку ми започаткували роботу комп'ютерних курсів, де всі бажаючі могли прийти і навчитися основам роботи на комп'ютері. Досвід показав, що неефективно, тому що люди забуваються, якщо вони не користуються комп'ютерами, і попросили у нас, відповідно, зараз практично у кожної людини, ну і незалежно від віку, є телефон, чи власно куплений, чи діти віддали, да, подарували. Тому от як користуватися смартфоном, як можна користуватися месенджерами, знайти ліки дешевше, да, там, заплатити комуналку. Це все в нас відбувається, ми це все навчаємо. Перед цим проводили курси також і юридичної грамотності, але досвід показав, що не дивлячись на те, що ти розповідаєш повністю там про спадщині, там цивільне законодавство, ну, основи, зрозуміло, що не можна, якщо нас навчали 5 років в інституті, і потім кожного дня ти вчишся далі, не можна там за декілька занять розказати все. Але навіть після цих курсів люди приходили і задавали ті питання, по яким ми вже обговорювали. Тому ми вирішили все-таки зупинитися на консультаціях. І якщо у людини є питання, вона або приходить до нас, або телефонує на телефон гарячої лінії. Ми або особисто, або по телефону консультуємо і намагаємося допомогти і вирішити в питанні. Пане Юрій, хочеться також на завершення уточнити один дуже важливий момент. От є така думка, що от безкоштовна допомога, вона, як правило, неякісна. От хочеться дізнатися вашу точку зору. Це міф? Ну, дуже цікаве питання. Не можу вам сказати, що і платна допомога – це завжди якісна. Бувають і різні кейси, і різні питання. До нас приходить людина, вона з 1979 року оскаржує своє звільнення із посади. Так. Нас з вами ще не було, її звільнили. Так, так. Вона пройшла вже 3 інстанції, відповідно, першу, апеляційну, касаційну, все програла. І зараз ходить по різним юристам, в тому числі і до нас. Приходить, починає розповідати, каже, от я пішов там до адвоката, адвокат взяв з мене там відповідну суму грошей, ми підготували якесь звернення, направили його, а результата немає. І я ж розумію, що результата і не буде. І до якого б вона, юриста чи адвоката, не зверталася, скільки б вона тому адвокату не заплатила коштів, результата не буде, тому що є вже рішення остаточне Верховного суду. І все решта – це от просто такі, знаєте, ну, можливість заробляння адвоката чи юриста на певному питанні. Тому ми не зацікавлені в тому, щоб, скажімо так, брати з цих людей кошти, тому ми консультуємо, як ми консультуємо, як ми вважаємо за необхідне. Людина буває, ну, якщо взяти там кількість вдячних листів або подивитися по кількості вирішених питань, я думаю, це воно набагато більш буде... Ну, це буде яскравий доказ того, що дійсно і безкоштовно можуть бути. Пане Юрій, ну, хочеться ще одне запитання від глядачів. От, на вашу думку, як експерта, у Києві відкрили першу мультимедійну кабінку для отримання відеоконсультацій безкоштовних. Це коли можна там зв'язатися по відеозв'язку. На вашу думку, це буде працювати? Чи це тільки от на початковому етапі і далі вже? Будь-яка комунікація, ви ж розумієте, що є у нас люди, наприклад, які просто хочуть спілкування. От вони хочуть поспілкуватися.
Відеозв'язок, він дозволяє, знову таки, в умовах карантину, все-таки бачити очі співрозмовника, співробітника відповідної якогось державного органу чи органу місцевого самоврядування. Тому всі комунікаційні заходи, вони абсолютно нормальні. Наскільки буде вирішуватися питання, чи це допоможе? Ну, покаже час, але я сподіваюся, що дійсно допоможе. Тому що, ну, одна справа, коли ти читаєш звернення, там, де дуже так складно щось прочитати, поганий почерк, людина просто зайшла кудись, да, там, в свої якісь спогади. А коли відеозв'язок, то можна людину зупинити, сказати, добре, давайте ми про це поговоримо пізніше, ви мені дайте відповідь на оці ось 3-4 питання, яких мене цікавлять, для того, щоб допомогти вам. Тому я думаю, що абсолютно нормально. Я зрозумів. Пане Юрій, я вам дуже вдячний за те, що розпочали ранок у нашій компанії. Привіт, мене звати Макс Сербін, і я дуже сильно хочу, щоб ви стали успішним та підкорили цей світ. Все, що вам для цього потрібно, YouTube-канал «Правда тут», поставити лайк, написати приємний коментар і насолоджуватися матеріалом. We'll be right back.